То Даша має двойку на висвітлення? Мам, а якби в школі двойка на висоті? Ну, не подобалося мені би то. Вікторка вже дістала двойку на височенні в першому класі. А що то ж Вікторка? Ну що ти себе прирівнюєш до Вікторки, до кої? Що ти себе прирівнюєш? Що? Ти інакше, як Вікторка. І що? Вікторка є Вікторка, а ти ти. Що? А що? Ну що Вікторка дістала? Вікторка може і тройку дістати, що мені до Вікторки? Даш, Володь, так вироби поломиш. Точно? Точно. Чого? Це ж там скручено, зараз розірветься і все. Чого має розриватися? То попробуй, ну. Машина ж теж скручена, що розривається. Угу. Говори, а тобі 100 проти кладів. Ух ти, тату муху натачує.